Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Альона Грибельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. За добу COVID-19 зареєстрували ще у 10 мешканців Дніпропетровщини. Коронавірус виявили у жителів Дніпра, Кривого Рогу, Дніпровського і Апостолівського районів, повідомляють в обласному управлінні охорони здоров'я. Загалом в регіоні 1130 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Вже подолали хворобу понад 1000 мешканців області. ПЛР-тест замість самоізоляції. Українці, які повертаються за кордону з країн червоної зони, мають пройти двотижневу самоізоляцію. Для цього потрібно встановити собі на телефон додаток «Дія». Але за бажанням людина може уникнути карантину. Про це розповів на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Потрібно лише пройти ПЛР-тестування. Також особа, яка здає тест, має попередньо заповнити інформовану згоду на опрацювання даних. У формі необхідно обов'язково зазначити факт перетину кордону, якщо він відбувся протягом останніх 14 днів, і точно дати прибуття на територію України. У випадку негативного тесту лабораторія згідно умов відразу повідомляє Центр громадського здоров'я і автоматично повідомляється додаток, скажімо так, відповідна адміністрація, адміністрування додатку «Дій вдома», і він, ви виключаєтесь, тобто ця людина виключається з цього, йому приходить повідомлення в додатку, і вона припиняє самоізоляцію. Сьогодні шостий тест. Школярі продовжують складати ЗНО, і 9 липня за графіком вони перевіряють свої знання з історії України. На Дніпропетровщині для участі в тестуванні зареєструвалися майже 21 700 випускників. За карантинними правилами на вході в приміщення їм проводять температурний скринінг та перевіряють наявність ознак респіраторних захворювань. В аудиторіях забезпечена соціальна дистанція, а всі учні – у масках. На столах лише документи, 2-3 ручки та пляшка з водою без наліпки. У тесті з історії 60 завдань. На їх виконання учасники мають 2,5 години. Про результати ЗНО їх поінформують до 25 липня. Замість ігрових кімнат – свіже повітря. Так тепер проводить свій час у дитячих садках малеча. І Кам'янське не виключення. Вже місяць, як тут запрацювали 49 дошкільних установ. Проте заповнені вони лише на третину. Причина – карантинні обмеження. Вихователі розважають малечу безконтактними і рухливими іграми, ляльковими виставами та музичними заняттями на вулиці. Як пристосовуються до нових умов діти і їхні вихователі – далі в сюжеті. Лялькові вистави замість контактних ігор. Так тепер розважають дітлахів в дитячому садочку «Зірочка» в Кам'янському. Вигадали нові забавки вихователі. Кажуть, через карантинні обмеження більшу частину часу вихованці проводять на свіжому повітрі. Тож доводиться урізноманітнювати розваги. Під час прогулянки діти дотримуються дистанції, а після – обов'язкова дезінфекція рук. Все добре, ручками потріть. І о, мені з дупачком. Так, добре. Вихователька Наталя розповідає, адаптуватись до роботи в умовах карантину важко. Задля безпеки їм довелось позбавити маленьких підопічних багатьох звичних забав. Але роз'яснити дітлахам причини цих кроків дуже важко. Складніше, мабуть, стало тому, що дітям якось необхідно пояснити, що вони не можуть грати так, як вони грали завжди. У нас дуже непогана база, у нас є басейни, у нас є пісочниці, де вони, діти, граються, але зараз вони не можуть цього робити. В дошкільній установі говорять, вони дбають про здоров'я дітей і чітко дотримуються рекомендацій. З кімнат прибрали м'які іграшки та килими з довгим ворсом. Поверхні постійно обробляють і дезінфікують. Столики, за якими діти обідають, один від одного на відстані 1,5 метра, а ліжечка стоять у шаховому порядку. Загалом у дитсадку понад 100 дітей, проте через карантинні обмеження зараз його відвідують лише 30. В групі повинно бути не більше 10 дітей. І з 1 червня ми приймаємо наших дітей з обов'язковим температурним скринінгом на подвір'ї. Батьки виконують, і батьки, і працівники виконують масочний режим. Всі режимні моменти в дошкільному закладі, крім прийому їжі і сна, проходять на подвір'ї. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, в місті 49 дитячих садочків. З 1 червня вони всі відновили свою роботу, звісно, з певними обмеженнями та дотриманням протиепідемічних правил. В списках у нас більше 8 тисяч дітей.
380 груп. На сьогоднішній день працює 210 груп і близько 2000 дітей. У нас повністю протиепідемічний режим витриманий. Уже з міського бюджету виділено більше 2 мільйонів коштів на придбання всіх протиепідемічних засобів для того, щоб забезпечити належні умови. Поки ж вихователі вигадують для дітей нові забавки через обмеження, малеча наповну насолоджуються гарною погодою та іграми з однолітками. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чекали майже 10 років. У селі Вільне Новомосковського району нарешті зводять сучасний дитячий садок. Під дошкільний заклад реконструюють колишній п'ятиквартирний житловий будинок. Підрядники укріпили фундамент та стіни, зробили дах, утеплили і облаштували фасад. Провели усі внутрішні комунікації, відремонтували приміщення для дитячих груп. А поряд звели окремі будівлі для пральні, медпункту та котельної. Дитсадок готовий на 85%. Залишилось небагато – навести лад у кімнатах, встановити сигналізацію, пожежну систему, завершити благоустрій території. Загалом новий дитсадок зможе прийняти 56 дошкільнят. У нас зараз, к сожалению, нет садика, є СНВК при школі, ну, от, в котором 23 ребенка в возрасте 6 лет, вот, и других садиков нет. Дети сейчас, ну, вот приходится родителям возить в Черкасске, в Ордейске, в детские садики, Новомосковск. Ну, большинство находится дома с родителями, с дедушками, с бабушками. «15 000 сонечок за 10 років. Саме такою колекцією з червоно-чорних комашок може похизуватися дніпрянка Надія. Завдяки пристрасті до бедриків жінка спочатку стала призеркою Книги рекордів України, а наразі досягла вершини Гіннеса. Аби більше дізнатися про історію Надії Комарової та побачити її чималеньку колекцію на власні очі, знімальна група «Відкритого» завітала до призерки у гості. В двокімнатній квартирі Надії Комарової немає жодного сантиметра, де б не сиділи червоні в чорну цятку комахи. Всі стіни обвішані, а полиці заставлені картинками, фігурками, подушками, посудом і прикрасами у вигляді сонечок. Якби парадоксально це не звучало, але тягнути жінку до бедриків почало ще до народження. Сонячне майбутнє їй напророкував батько. Цю історію декілька років тому жінці розповіла матір. Коли вона лежала в роддомі, папа вирізав ось цю от картинку и повесили прямо в роддоме туда ей, вот над кроватью, вот эту вот картинку. А на картинке была маленькая девочка, блондинка, полностью одетая в костюмчик красный в горошек. То есть она была стилизована, эта девочка, ну без усиков, в панамочке красной, под божью коровку. Вот. И это очень интересно, потому как, ну, я так понимаю, что, видимо, еще в тот момент Бог, может, хотел, чтобы я собирала божих коров. Проте любов до бедриків прокинулася в серці Надії вже у свідомому віці. Подарунок подруги, невелика прикраса у вигляді сонечка, і стала точкою відліку. Після цього жінка почала скуповувати всі предмети із зображенням улюблених жучків. Сьогодні в її колекції 15 000 бедриків. Самый стремительный рост был именно в первый год, потому как коровок было очень много. И они же разные, и у меня же не было вообще в коллекции ничего. То есть, когда я там видела, например, часы в виде божьей коровки, да, мне их хотелось, там чайник в виде божьей коровки, мне хотелось что-то в одежде, какие-то заколки, да, какая-то ювелирная там продукция, да, что-нибудь. Мне это все очень нравилось, и я, ну, хотела это все как бы купить. У сонячній колекції є й ексклюзивні експонати. Ручної роботи з бронзи, скла, латуні, навіть з дерева манго. А деякі екземпляри приносять користь і в побуті. Підставки для зубних щіток, флакони духів, стільчики, тапочки, шарфики, мобільний телефон і все це прикрашено сонечками. В коллекции очень много вещей, слава богу, тех, которые можно, в принципе, использовать в быту. Вот очень нужная вещь вообще, просто необходимая, таймер. Если я что-то там готовлю кушать, пеку, или мне там надо время, то есть реально хороший таймер, часики такие, громко очень звенит. І, послухайте, яка симпатична божа коровочка. Надія переконана, бедрики приносять удачу. Щоб її талісмани були ще ближче до тіла, зважилася на тату. Я проснулась і поняла, що мені треба бити татуїровку, от божу коровку, що я хочу прямо. Я вирішила, що будуть дві божі коровки, які ползуть навстречу друг другу, просто на плечі. Ну, от так хотілося емоціонально, мені чомусь, от срочно, щоб
щоб вони були навіть тут. Надія Комарова – триразова чемпіонка України. Її сонечка потрапили до Національної книги рекордів. Тоді поставила собі за мету – увійти до книги рекордів Гіннеса. І ось омріяний диплом у руках. Надія Комарова з міста Дніпра, обладательниця найбільшої в світі колекції божих коров. Любимо, дорожимо, ценимо. Надія поповнила список українок, які потрапили до книги рекордів Гіннеса. Вона в ньому 52-га. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Бажаю вам вдалого робочого дня. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі.